Всіх жінок з весняним святом. Про жіноче святкове на цьому тижні говорили нечасто. Більше уваги вірусу з короною. В студії програми «Постфактум» Ірина Зінченко. На початку такі теми. Ворог біля воріт. Нема підстав вважати, що це є коронавірус. На передньому плані профілактики – дотримання простих правил попередження інфекцій. Припис для ОСББ. Ми можемо требувати тільки приостановки експлуатації об'єктів. Чи загрожує виселення мешканцям висоток, в яких виявлені порушення правил протипожежної безпеки? Квартирне питання. Проверяти личні документи, що це дійсно собственник знаходиться. Перевіряти документи, що вони повинні бути в наличі. Не ксерокопії, не копії, а тільки оригінали. Фахівці у сфері нерухомості про ситуацію в Кривому Розі і ризики угод без юридичного супроводу. Коронавірус в Україні. На цьому тижні COVID-19 виявили у мешканця Чернівців, що повернувся з Італії. Наймовірність інфікування перевіряли ще кількох людей в інших регіонах. Похвилюватися довелося і мешканцям Апостолового. Там викликали лікарів до матері і двох дітей із симптомами вірусної інфекції. Ускладнював ситуацію той факт, що батько родини щойно приїхав додому з Італії. Розбирались у проблемі криворізькі медики. Вони з'ясували, причина нездужання – грип. А захворіли діти задовго до повернення батька. Та попри те, що масових випадків інфікування коронавірусом немає, фахівці радять українцям зважити на ризики. Поради з профілактики інфекції в сюжеті Альони Павловець. Перший випадок коронавірусу в Україні зафіксували 4 березня. Інфікований – мешканець Чернівецької області. Разом з дружиною він повернувся з Італії. Через 2 дні після самоізоляції у чоловіка з'явилися симптоми, що могли вказувати на коронавірусну інфекцію. Діагноз підтвердився. Зараз інфікований перебуває на карантині і, як стверджують у МОЗ, потроху одужує. Тим часом епідеміологи перевіряють усіх осіб, які контактували з хворим. Про підозри протягом тижня повідомляли у кількох регіонах. Довелось понервувати і жителям Дніпропетровщини. В Апостоловому родина звернулася до лікаря з приводу масового занедужання. У сім'ю до родини прийшов сімейний лікар, який діагностував гостре респіраторне вірусне захворювання. У сім'ї 3 дитини 15, 17, 19 років народження і вагітна жіночка 32 тижні вагітності. При бесіді з'ясувалося, що чоловік вернувся з Італії. До Апостола виїжджали наші фахівці, це визначена бригада швидкої медичної допомоги. Оглянула цю сім'ю і провели діагностику так званими швидкими тестами на вірусні захворювання. Одної дитини в швидких тестах було виявлено вірус грипу. З'ясували, що нема підстав вважати, що це є коронавірус, тому що діточки захворіли за декілька днів до того, як їх батько повернувся з Італії. А мешкав він у тому місті, де немає ніяких карантинів, де люди пересуваються, немає ніяких обмежень. Тим часом для українців, яких евакуювали з епіцентру коронавірусу китайського міста Ухань, 5 березня завершилась обсервація. Як заявив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко, коронавірусу у жодного з 72 людей не виявили. У Нових Санжарах перебували 17 криворіжців. Усі вони з танцювального гурту «Фешн-Па». Як повідомила телефоном одна із учасниць колективу, повертались з гарним настроєм та довідками про стан здоров'я. Справки дали, що ми здорові, аналізи ми здавали 2 рази. Всі раді, всі довольні, що йду додому, все добре. Як захиститись від коронавірусу? Сьогодні відповідь на це питання шукають вчені, лікарі і навіть екстрасенси. Як і більшість вірусів, COVID-19, що охопив вже 26 країн, передається повітряно-крапельним шляхом. Та головне – через дотик. Коронавірус, він не циркулює в повітрі. И надо сказать, он не распространяется на большие расстояния. Максимум – это 2 метра. То есть 2 метра – это вот то безопасное расстояние, на котором может человек находиться здорово, нездорово и не заболеть с гарантией. Секрети захисту в простих речах. Тож навіть захисний скафандр менш ефективний, ніж банальне миття рук. Руки мити треба ретельно, хвилину, 2 хвилини, з застосуванням мила. Якщо немає під рукою води, чи мила, чи рідкого, чи твердого, бажано мати під рукою або дезінфікуючі серветки вологі, або зараз є в аптечних мережах, є спеціальні серветки,
вологі, як і спиртові. На вулиці, у транспорті та за обідом тільки розмов, що про вірус. Моїм руки з господарським милом, нос моїм господарським милом, все моїм господарським милом. Ні, ну на вулиці, звісно, бактеріальні салфетки влажні з собою завжди. У мене є різні антисептики, салфетки. Цим я відбавляюся від мікробів. Процедуру проходить кожна машина підприємства «Швидкісний трамвай» по завершенні зміни. У близько півсотні вагонів щодня роблять вологе прибирання салону. Миють поручні, вікна, протирають сидіння. Далі – черга дезінфектора з розпилювачем. Підлогу у трамваї обробляють спеціальним розчином. При дезінфекції подвижного составу приміняється препарат «Екстраніахлор». Ми його розводимо 60 мг на 10 літрів води і производиться дезінфекція при допомогою цього препарату. Дезінфекція вагонів производиться по окончанню, по заїзду вагонів з лінії. Відбувається технічне обслуговування подвижного составу. Після технічного обслуговування відбувається дезінфекція вагонів. Відділення дезінфектології міського лабораторного центру днями отримало спеціалізоване обладнання для очищення приміщень різного призначення. Для обробки в очагах коронавірусної інфекції буде використовуватися генератор холодного туману. Він розбризгує дезраствор до консистенції туману. І є дуже ефективним при обробці великих площадей. Регулярна дезінфекція транспорту та інші профілактичні заходи, передбачені рішеннями міського штабу з протидії поширенню коронавірусу, триватимуть, допоки не зникне загроза інфікування людей вірусними захворюваннями, включно з COVID-19. Є відповідальні особи, визначені лікарняні заклади, які можуть, це я зараз кажу не тільки про коронавірус, це взагалі. Ми розуміємо, в разі вірусних інфекцій, де лікуються вагітні, хто надає допомогу, коли велика кількість цих пацієнтів, хто є базовою лікарнею чи опірною, як зараз кажуть. Ми розуміємо, що в цих лікарнях є з матеріально-технічного забезпечення, що є з засобів індивідуального захисту. У нас є перелік не тільки закладів, а список фахівців, які можуть бути залучені для надання допомоги при тому чи іншому захворюванні. То, що стосується коронавірусу, то підписаний розпорядження міського голови, в якому визначений план дій щодо запобігання цієї інфекції, цього захворювання на території міста Кривого Рогу. Мешканці до порад медиків прислухаються. І самі на власний розсуд шукають методів убезпечення. Медичні маски, що вже стали інтернет-трендом, насамперед потрібні хворим, кажуть лікарі. Але і тут є тонкощі. Приходить людина, на шкірі лиця дерматит, починаємо розбиратися, а він як одягнув о 8-й ранку маску, так він до 6-ї вечора в ній і ходить. Іде подразнення шкіри. Маску потрібно міняти кожні 2 години. Ажіотаж в аптеках по всьому світу. Кривий Ріг – не виняток. Беруть усе. Ми за минулу неділю продали 20 тисяч масок. В наличі во всіх аптечних пунктах. Є дезінфіціруючі средства. Точно так же у нас було дуже багато наборів противочумних. Це перший, четвертий клас защити. Вони теж всі були реалізовані. Спрашували лічебні учреждення і люди приобретали. У разі потреби в Україні будуть запроваджуватись карантинні заходи і госпіталізація хворих. Утім, як зазначають експерти, у близько 80% людей, що заразилися COVID-19, хвороба протікає в легкому вигляді. Та вочевидь, усім тепер варто жити за чіткими правилами. Власне, вони були б не зайвими і в час без епідемії. Олена Павловець, Денис Пляц, Юлія Вітряк, Микола Замковий. Постфактум. Останнім часом у ЗМІ з'явилась інформація про загрозу виселення мешканців цілих багатоповерхівок. Усе через порушення норм пожежної безпеки. Позапланові перевірки рятувальники проводять в усій Україні після Одеської трагедії. Перші у списку – об'єкти масового перебування людей, у тому числі гуртожитки та будинки підвищеної поверховості. Інспекцію у місті розпочали з ОСББ. Вже нині констатують, є порушення і приписи. Чи можуть мешканці залишитись просто неба з причини невідповідності будинків вимогам безпеки, досліджувала Вікторія Добровольська.
Будинків вище 9-го поверху у нашому місті не так і багато. В Кривому Рогі таких домів 60. Це 14-16-етажні дома, є один висотний дом, це 17-етажний дом, який знаходиться на мікрорайоні Солнечного. К цим домам зі сторони норм пожарної безпеки, скажімо так, більш жорсткі норми і требування, ніж к домам 9-етажним. То есть в этих домах должны быть не только пожарная сигнализация, система дымоудаления должна быть незадымляемые лестничные клетки. Якщо мова йде про пожежу у 9-поверхівці, людей рятують за класичним алгоритмом. Допомагають автодрабини. Евакуювати людей з вищих поверхів набагато складніше, а отже наслідки можуть бути трагічними. Сходові клітки, кажуть рятувальники, повинні бути відкритими. Через повітряний перехід мешканці мають змогу вибратися на вулицю, при цьому не отруївшись продуктами горіння. Але в Україні з дотриманням таких норм великі проблеми, а отже поле для приписів широке. По адміністративному судочинству ми можемо требувати тільки приостановки експлуатації об'єктів, поміщень і зданий. Такі позовні заяви, вони були підготовлені на ті жилі дома, в яких були обнаружені, я би сказав, уже нові грубі нарушення. І в частності, це касається незадимляємих лестничних клеток. Я не знаю механізму о том, чтобы выселяли людей из-за того, что в доме нарушены правила пожарной безопасности. МНСники діють за інструкціями, а от щодо наслідків для порушників формулювання доволі розмиті. Как такового выселения, согласно нормативным актам, не предусмотрено за нарушение именно пожарной безопасности. Может быть, конечно, от заборона експлуатовувати будинок. Проте потрібно ще в судовому порядку довести, чи дійсно були ці порушення, чи дійсно дані порушення призводять до того, що люди не можуть проживати в даному будинку. ОСББ – відносно нова форма власності в Україні. Багато з них прийняли свої будинки за принципом «маємо, що маємо». Криворізькому ОСББ «Скала» 8 років. 160 квартир саме у 16-поверхівці на Зарічному. Проблемы, конечно, у нас есть. Нужно восстановить пожарную систему. Пожарники нас инспектируют, дают припис, чтобы мы восстановили там время. Естественно, ну, чтобы о выселении такого не было. Я считаю, что это какой-то фейк или пиар, или кому-то это нужно. Для чего, конечно, не понимаю. Поставили пластиковые окна. Окна открываются в три положения. Закрытое, приоткрытое, и можно его открыть. Вообще. Если бы мы поставили глухие окна, да, тогда бы не было доступа воздуха. Приходили к нам МЧСники, приносили нам приписы ванны для того, чтобы мы восстановили свою пожарную систему, поскольку дом сдавался со всеми пожарными гидрантами, и это было предусмотрено. В нашем доме, в конкретном доме, у нас открываются все окна на каждом этаже. По поводу выселения это абсолютно неправда. Юристи кажуть, порушникам вимог протипожежної безпеки може загрожувати як адміністрація, так і кримінальна відповідальність. У випадку, коли Державна служба з надзвичайних ситуацій звернулася вже до адміністративного суду з питанням щодо усунення порушень вимог законодавства про протипожежну безпеку, суб'єкти, наприклад, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку чи інші неприбуткові організації, мають право подавати свої заперечення, тобто відзив на позов Державної служби з надзвичайних ситуацій. У Дніпропетровському суді наразі вже розглядаються подібні справи. Щоправда, рішень, а отже прецедентів, поки що немає. Вікторія Добровольська, Олег Каплій, Олексій Правицький. Постфактум. Нестабільна економічна ситуація в країні нині позначається на усіх сферах діяльності, і ринок нерухомості – не виняток. Як розвиватиметься ситуація надалі, криворізькі фахівці прогнозувати не беруться. Та зазначають, на ринку житла процвітають шахрайські схеми. Як продати, купити квартиру і при цьому не ризикувати залишитися ні з чим, з'ясовував Ігор Кононенко.
Пацієнт скоріше живий, ніж мертвий, так оцінюють спеціалісти ринок нерухомості в нашому місті. Якщо раніше при купівлі житла криворіжці довго не вагалися, то зараз звертають увагу найперше на доступні квартири і будинки. Такий собі економ-варіант. Ситуацію вирівнюють переважно заробітчани. Ось хто активно вкладає гроші у нерухомість. Попри це, пропозиції на ринку житла перевищують попит. Менше стало, звісно, покупок. Не така якісна недвіжимость стала в покупках, но все время в пріоритеті покупка є. Раніше было больше вложений в коммерческую недвижимость, больше вложений в недвижимость как инвестиций. На сегодняшний день это востребована именно недвижимость та, которая необходима для жизни. Найбільшим попитом користуються квартири у Сексаганському та Дзержинському районах. У Топій – центральна міські. Та в історичному центрі міста і ціни вищі. Найбільш ходові по всьому місту – так звані двушки. Ціна залежить від стану квартири та місця знаходження. За три кімнату правлять у середньому від 9 до 13 тисяч умовних одиниць. Майже не продаються і не купуються 4 і 5 кімнатні квартири. Причина – в надто високій щомісячній сумі за комуналку. Що обрати, як швидко знайти баланс ціни і якості? Тут багато покупців і продавців покладаються на посередників. Продавала квартиру в 2006 году. Вот, попала на риэлтора хорошего, которая действительно меня привела с новагентства. Здесь и задаток оформляли. Проблем не было при продаже. Продали достаточно быстро. Пришел, предложили варианты, показали, съездили, посмотрели. Никаких проблем не было. Ну, квартира понравилась, ну, и за нормальные деньги. Принесли документы, все документы проверили, сделали оценку, ходили, смотрели, предлагали варианты. Ну, такой рутинный вопрос, ну, все нормально. Всі ці люди пробували самостійно придбати житло. Але, кажуть, справа ця вимагає багато часу і вільного володіння інформацією. Для досвідчених ріелторів це не проблема. Когда мы общаемся с собственником и понимаем его вопрос, с чем он к нам пришел, с какой-то болью или наоборот с каким-то предложением, тогда мы уже начинаем обращать свое внимание на его недвижимость непосредственно. Выезжаем на место, определяемся со стоимостью. Если наше мнение о цене этой недвижимости совпадает непосредственно с мнением собственника, мы тогда заключаем договор об услуге и начинаем работать. Вартість послуг агенції з нерухомості коливається від 3 до 5% від ціни квартири. А головне, обидві сторони зацікавлені в успішному завершенні справи. Саме головне – ітог зділка вот, і щасливі, радісні лица людей, тому що благодаря мені вони приобрели той чи інший об'єкт по доступній ціні. Ріелтори кажуть, робота непроста, люди різні, вимоги високі. Утім, їхня праця несе і задоволення, і позитив. А іноді трапляються веселі ситуації. Заходимо з продавцем і з покупцем до квартири і показуємо квартиру, виявляється, що в нас кіт під ногами. Але з'ясувалося, що це не кіт господаря. І коли вже побачили, то здивувалися, звідки він узявся і коли він встиг до нас, до квартири зайти. Ну, це вже вірна прикмета. Якщо кіт потрапляє до квартири, то це вже буде продаж. А от що безцінне, так це юридичний супровід операції. І покупець, і продавець захищені від шахрайських схем. А їх на цьому ринку особливо багато. Ми можемо зайти в государственний реєстр имущественних прав на недвижимое имущество і перевірити недвижимость, під запретом ли вона, в залоги, які на неї наложены обмеження або обтяження. Може бути, є арешт нерухомого майна взагалі на цій особі. Це теж ми все перевіряємо. Останню крапку у договорі купівлі-продажу ставить нотаріус. Це його відповідальність – переконатися у дієздатності учасників угоди. Нотариус, когда общается с человеком, должен убедиться в его, прежде всего, дееспособности. Если он у меня вызывает какие-то подозрения, я откажу. Если человек не понимает, что он делает. Я с вами разговариваю, вы говорите, здравствуйте, я хочу продать квартиру, вот мои документы. То есть я же понимаю, что с вами все в порядке. А когда ситуация, люди покупают квартиру или продают, а потом спрашивают, а вы с собой домового заберете, то это ну, вызывает ну, некоторые ну, как бы подозрения. Гравці на ринку нерухомості кажуть, конкуренції не бояться. Навпаки, вона стимулює до розвитку бізнесу. Зараз ми працюємо більше, мабуть, сообща. Опять-таки, вот то, що громадські організації працюють на ринку Кривого Рога, воно дає свої плюси. Ми почали більше спілкуватися.
Та же недвижимость, которая раньше приходила от собственника, она могла быть где-то в тіні, і її ждали там поки. Сейчас все відкрито. Кожен, хто зіткнувся з необхідністю продати чи купити житло, вирішує сам. З одного боку, послуги агентств – це додаткові витрати. З іншого – дані статистики. В Україні 90% судових позовів з приводу нерухомості – результат саме економії на юридичних консультаціях. Проверять личные документы, что это действительно собственник находится, проверять документы, что они должны быть в наличии не ксерокопии, не копии, а только оригиналы. И давать, безусловно, если вы ведете переговоры, то не с одним собственником, а только с теми собственниками, кто у нас есть в правовом документе. Так само и при зверненні до посередників. Кожна риэлторська компанія повинна мати всі дозвільні документи на надання таких послуг. Просто открываются фирмы-однодневки, которые предлагают ликвидные объекты, но при этом дали рекламу, заплатили им люди наперед деньги от 500 и выше. Ну, естественно, объект не показали, услугу не оказали как риэлтор, люди к ним дозвониться не могут. Результат плачевный. У Кривому Розі, як і в усій Україні, ринок нерухомості живе за сезонним алгоритмом. У першій половині року традиційно менше купують квартири, а восени зростає і число угод, і ціни на житло. Тож тим, хто збирається придбати, краще зробити це влітку. А продавати радять по завершенні сезону відпусток. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, Постфактум. Муковісцидоз, гіпотиреоз, хвороби Гоше та Фабрі. Близько 6% населення Землі і майже 5% мешканців України живуть із рідкісними, або, як їх іще називають, орфанними хворобами. Не залишати нікого осторонь – таке гасло цьогорічного Всесвітнього дня рідкісних захворювань у програмі розвитку ООН. Про життя людей з орфанними хворобами в Кривому Розі – Олена Мухіна. Спостерігаючи за грою цих дівчаток, ніколи й не подумаєш, що вони мають проблеми зі здоров'ям. Активні, веселі, життєрадісні. Утім, обом ще в ранньому дитинстві поставили загрозливий діагноз – фенілкетонурія. Спочатку діляться батьки, був шок, несприйняття діагнозу, а потім тяжкі будні і розраховування раціону дитини до міліграма. Тепер через 3-4 роки стало легше. І все, кажуть, завдяки підтримці лікарів і тих батьків, хто зіткнувся з такою ж проблемою. Мы сейчас ходим на танцы, в развивалку, то есть преподаватели не знают, какой у нас диагноз, я не афиширую, потому что я хочу, чтобы она шла наравне с другими детьми. В принципе, если вы не знаете, не видели никогда детей, не знаете о диагнозе, разве можно сказать, что у них они какие-то другие? Нам 3 годика. Ну вот здоровые, такие вот, как и все. Самое главное, что диагноз был поставлен вовремя, это самое главное. Не пропущенные, все придерживаемся. Фенілкетонурія входить до переліку орфанних, тобто рідкісних захворювань. Через генетичну мутацію з організму не виводиться фенілаланін, який є отруйним для мозку та може перетворити здорову від народження дитину на інваліда. Сучасна медицина вирішила цю проблему, утім поки що симптоматично. Дотримуватися спеціальної дієти та вживати лікувальне харчування потрібно протягом усього життя. Якщо з фенілкетонурією прекратити лікувати, да, то скільки би років би дитину не лікували, якщо це 20-15 років чи 17 лікували, а потім перестали годувати так, то, на жаль, йде регрес. Та спеціальне харчування потребує і спеціальних коштів. Для прикладу, кілограм безбілкового борошна коштує 120 гривень. Для багатьох батьків такі суми просто непідйомні. Утім, місто не залишає їх наодинці з проблемою. Щорічно з міського бюджету виділяються кошти на лікувальне харчування. В нашому місті 14 дітей з таким важким захворюванням. На засіданні виконкому у лютому вже прийнято відповідне рішення щодо надання цим дітям матеріальної допомоги. Розмір допомоги залежить від віку дитини. У віці від 0 до 8 років дитина отримує матеріальну допомогу у розмірі більше 13 800 гривень. Якщо у віці від 8 до 18 років – майже 21 тисячу гривень. Ребенку 4 роки, ну, в принципі, я можу розбити вот эту помощь на год. Тобто, кожен місяць я, грубо говоря, на 1000, на 1500 можу і закупити продуктів. Це основне – макарон і мука. Спеціальне харчування дозволяє людям з таким діагнозом жити повноцінним життям і народжувати здорових дітей. Вперше в Кривому Розі такий випадок стався ще в 2006 році. Жінка з фенілкетонурією народила цілком здорову дівчинку. Зараз в мене ще одна вагітна, але вже материнська ФКУ. У квітні має народити дитину. Цифри в нас
дуже чудові. От, і по ультразвуковому дослідженню у неї все з дитиночкою добре, маємо народити здорову дівчинку. Окрім фенілкетонурії, серед найпоширеніших генетичних захворювань – гіпотиреоз, муковісцидоз та адреногенітальний синдром. Головне, кажуть лікарі, вчасне виявлення. В усьому світі діагностика цих захворювань відбувається в перші дні життя. Не є винятком і Україна. У нас в Україні проводиться неонатальний скринінг на 4 захворювання спадкових. Це фенілкетонурія, вроджений гіпотиреоз. І з 2012 року у нас пішов метод дуже добре на муковісцидоз і адреногенітальний синдром. Зараз генетична діагностика проводиться за рахунок держави. Утім, медична реформа, що на часі, викликає в лікарів багато запитань. Адже практично всі медичні послуги, які надає Центр медичної генетики, не входять в пакет гарантій, який буде оплачуватися НСЗУ. Со следующего года стоит вопрос, каким образом центр будет финансироваться, откуда мы будем получать вот это финансирование, каким образом. И встает вопрос о том, что нам уже не как учреждению, как предприятию необходимо будет зарабатывать. Заробляти, але точно не на пацієнтах, адже специфіка Центру генетичних досліджень в тому, що його пацієнти – це сім'ї, які виховують дитину-інваліда та самі потребують соціальної допомоги. Олена Мухіна, Олексій Правицький, «Постфактум». Програма «Постфактум» триває. Наші журналісти на цьому тижні досліджували ще такі теми. Залаштунки телевізійної кухні. Ціль цього проєкту – повернути кожному з вас – ваш личний, возможно, давно утерянный ключ от счастья. З 10 березня на телеканалі «Рудана» стартує весняний сезон з новими авторськими проєктами. Солодких снів українською. Казочка скінчається, сон чарівних для малят починається. Чарівних вам снів, діти. В дитсадках країни планують запровадити обов'язкове читання українських творів перед сном. Різні, проте рівні. Троянди з характерними шипами на одному полі з нарцисами. Одвічне питання про права і призначення жінки у криворізьких реаліях. Весна – час, коли розквітають дерева, гарнішають дівчата і стартують нові телепроекти. Телеканал «Рудана» розпочинає сезон купою авторських новинок. Провокуватимемо з юристами, будемо шукати ключі від щастя разом з харизматичним психологом, зніматимемо зоосторіс, подорожуватимемо арт-об'єктами. Стартуємо з 10 березня, а про залаштунки телевізійної кухні – Яна Чоботаренко. Новий сезон на телебаченні – це завжди творчі експерименти, відгук на побажання глядачів. А цікавить їх, зокрема, право, психологія, мода і усе, що пов'язано з домашніми улюбленцями. Авторський колектив «Рудана» цієї весни презентує свіжий мікс. Чому він не дзвонить, а вона постійно пиляє? Чи гарна я мати і дружина? Як так сталося, що діти не слухаються і що взагалі зі мною не так? Відповідей на особисті питання шукатимемо у проєкті «Ключі від щастя» разом з фаховим психологом. Цель этого проекта – вернуть каждому из вас ваш личный, возможно, давно утерянный ключ от счастья. В каждом выпуске только концентрат пользы. Никакой воды, наставлений, нравоучений. Только то, что делает вашу жизнь легче и счастливее. Кожен випуск як міні-кіно. Створити візуальну картинку допомогли професійні актори театру Шевченка. А на знімальному майданчику вирували неабиякі пристрасті. Головний меседж просто про складне. Просмотрев весь цикл передач, вы 100% найдете ответы на те вопросы, которые давно терзали вашу душу. И я гарантирую вам, что каждая наша встреча станет подтверждением того, что Вселенная на вашей стороне. Одвічне питання для жінок – що вдягнути та навіщо всі ці речі в гардеробі? Мода з комоду, про обновки без шопінгу. Іміджмейкер, художник та б'юті-експерт. Поради професіоналів дозволять побачити свої забуті, а ще донедавна улюблені речі під новим кутом. Змінити, додати цікавий аксесуар та просто кайфанути від процесу хендмейду – творче гасло команди. Мені хотілося зробити випуски в такому форматі, щоб це не було затратно. Щоб ті елементи, які ми пришиваємо, дошиваємо, їх не потрібно було шукати десь на іншому кінці міста за шалені гроші. Я хотіла, щоб це все було просто і доступно. Деякі наші випуски, вони будуть про те, що кожна дівчина може із підручних своїх якихось булавочок, застібочок зробити якусь стильну футболку. Бекстейдж проєкту зі складним механізмом штативів і світла перетворився на справжню міні-студію для творчості. Це нестандартний підхід оператора-постановника.
Для этого проекта мы создали отдельную декорацию у нас в помещении, поставили свет не так, как мы его ставим обычно. Несколько дней проводили тестовые съемки. После просмотра результата мы все-таки пришли к шаблону, который мы хотели создать. Самое сложное было подобрать правильный свет для этой передачи. Про братів менших у новому проєкті «Зоосторіс». Процес цікавий, зйомки незабутні. Годину мовляли щора, аби той поїв для потрібного кадру. Не рухалися під час зміїного обіду, домовилися з Хаски, щоб він виліз під ліжка. Та намагались не розгубити сценарні тези під натиском котячої ласки. В центрі кожного випуску «Зоосторіс» окремий герой, а отже порода і вид. Поряд з ведучою ветлікарі-кінологи, разом з домашніми улюбленцями і підопічні волонтерів. Ті, хто поки що чекає на своїх господарів. «Зоосторіс» – це не про замилування, хоча й не без цього. Головна ідея – відповідальність. Кожен вид, кожна порода, кожна тварина – ну це не елемент декору, це жива істота, це друг. І кожен такий друг має свої особливості – характеру, догляду, здоров'я. Так от ми – про те, до чого треба бути готовими. Ми про плюси і мінуси, і ми про свідомість вибору. Це точно не той випадок, коли оператор може сказати «Будь ласка, поставте красиву лапку» чи «Пройдіться повільно на камеру». Зробити кадр з першого дубля – справжня удача. З такими респондентами почути операторське «Ой, який кадр» міг би бути цілком звично. Алло, давай ще раз. Невозможно контролировать и регулировать то, что они делают. И в этом заключается самый-самый сложный момент, то, что нужно предугадывать, чем будет заниматься сейчас животное, и таким образом выстраивать красивые кадры. У звичних інстаграм-історіях такого не побачиш. Коти, собаки, змії, гризуни. У кожного свої зоосторіс. Розповідатимуть здебільшого самі. До авторського міксу додаємо дрібку мистецтва. Арт-об'єкт за авторством Максима Кабіра – максимально об'єктивний погляд на культурні явища. Від шедеврів світового мистецтва до звичних та не менш самобутніх речей навколо нас. Цикл програм вийде в ефір Рудани у форматі культурологічного серійного збірника. Кожен новий випуск – це водночас знайомство з невідомим і свіжий погляд на добре знайоме. Идея заключается в том, чтобы рассказать зрителям о материальных сокровищах мировой культуры, о шедеврах живописи в первую очередь, о шедеврах архитектуры, дизайна и о самых известных фотографиях 20 века. Рассказать их историю, рассказать о том, какую роль они сыграли или играют в нашей жизни. И помимо шедевров, это будут вещи, всем нам знакомые, вещи, которые мы используем каждый день. Інформаційне поле представлятиме ціла низка проєктів. З новими темами повертається до ефіру «Вечірній ракурс». Щодня після випуску новин – спілкування у форматі 10 хвилин з гостями студії. На кухні телеканалу «Рудана» в цю пору традиційно гаряче. Стартуємо вже за день. Яна Чоботаренко, Владислав Талалай, «Постфактум». Солодких снів українською. Уряд має намір запровадити нововведення у дитсадках – україномовну 15-хвилинку перед денним сном. Вихователі читатимуть малим слухачам літературу тільки державною мовою. Де снодійні читанки українською в нашому місті вже традиційна практика і чому корисна бібліота рідною мовою, знає Ірина Павленко. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. Заснути під українську. Мінкультури, молоді і спорту спільно з Міносвіти мають намір запровадити у дитсадках 15 хвилин читання дітям україномовної літератури перед сном. Снодійна читанка українською для більшості дошкільнят уже традиційна, як от у 236-му дитсадку. Тетяна Красіна близько 10 років працює вихователькою. Вважає таку ідею дуже правильною. Читання художньої літератури українською мовою залучає ще й дітей до слухання, сприймання та розуміння української мови, знайомить дітей із багатством нашої мови, із засобами художньої виразності. І також, я сподіваюся, що у майбутньому стане поштовхом для того, щоб діти захотіли розмовляти нашою рідною мовою. У книжковому меню дитсадка переважає українська. Ми відбираємо художні твори відповідно до теми тижня, яку ми вивчаємо. Може бути і за сезоном. Тобто, якщо це зима, це можуть бути якісь зимові там казочки, 12 місяців, зимівля звірів і так далі. Читання художньої літератури україномовною перед сном – це є дуже добре і позитивно.
заспокоює дитину, налаштовує на сон. Схвалюють нововведення і мами, і тата дошкільнят. Розповідають, читають дітям книжки переважно українською. Перед сном намагаємось кожного вечора виділити якісь 15 хвилин, щоб почитати дитині україномовну казочку. Коли вона була молодша, ми читали і колискові, і потішки, і забавлянки, і віршики. Це наша рідна мова, дитина збагачує свій словниковий запас. Отлична ідея, мені дуже подобається. Було б неплохо. А ви читаєте книжечки українською? Так, «Малюки Карлсон», да, ми читали вчора. «Курочка ряба», ну вже трошки підросли, «Колобок», звісно. Допомагає засинати? Так, да, вона задумується, щось там фантазує собі. І згодом ласки закрила і сопе. А що саме читаєте, які книжечки? «Колобок», «Репка», ну всі ті книжки, які нам в дитинстві читали. Здравствуйте, дорогенькі мої глядачі, мої діточки дорогенькі. Сідайте ближче, вмощуйтесь, вушка нашорошуйте. Формат ТВ-казки українською збирає тисячі лайків у всемережі та наймолодшу аудиторію біля екранів. Певно, усім старшим глядачам знайоме ім'я казкаря Петра Весклярова, більше відомого як дід Панас. Нині естафета популярного дитячого повідача у Сашка Лірника. Утім, хоч хто віщає з екрану, живомовний аналог казки з уст та у вушко дитини захоплює малих глядачів. Так само і для читання батьки нині надають перевагу дитячим книжкам українською. Какие родители выбирают, так и сами детки. Больше, наверное, на украинском берут. Потому что, ну, несмотря на то, что родители сами разговаривают на русском, ну, дети, наверное, преимущественно все уж учатся на украинском языке. Самі ж малі читачі так розповідають про літературні уподобання. Котик та пів, панкотики. Мені нравится, как півник с котиком дуже. Півники двоє мішенят. Бити не битого вези. Для кольорових снів казка – найкращий помічник, кажуть педагоги. Читання казочки на ніч зберігають як традицію в багатьох родинах. Саме казка дарує дитині приємний, розслаблюючий, комфортну атмосферу, під час якої дитина засипає дуже добре. А щоб наснився сон рідною мовою, читати радять українською. Казочка скінчається, сон чарівних для малят починається. Чарівних вам снів, діти! Ірина Павленко, Валерія Косигіна, Владислав Талалай. Постфактум. Різні, проте рівні. Чоловік та жінка на однакових правах, як у суспільстві, так і в сімейному житті. Сучасний світ поки що лише крокує до гендерних вагів. Сьогоднішні жінки – це і бізнес-леді, і сильні політики, і авторитетні науковці. Однак стереотипна думка – жінці місце вдома – не викорінена. 83% українців за жіноча стать повинна дбати про дім та сім'ю. Такий результат опитування соціологічної групи «Рейтинг» напередодні 8 березня. Які ж вони жінки 21 століття? Розбиралась Яна Чоботаренко. Незалежна, чутлива, домашня та амбітна. Сьогодні жінки вдало поєднують ролі вдома і в кар'єрі, а за бажанням обирають одну – троянди з характерними шипами на одному полі з нарцисами. Звільнитися від залежності і страхів – таким був головний меседж руху суфражисток. Так рівноправності для жінок сказали феміністки Емалін Панкрес, Джордж Санд і наші Леся Українка і Ольга Кобилянська. Революційно підключилась до дівочого кола за права жінки і Клара Цеткін. Перемоги у цих битвах таки вплинули на свідомість суспільства. Дискримінації жінок у правовому, політичному та економічному житті тепер значно менше. Мистецтво, право, спорт – жінки присутні у всіх сферах. Книги Айріс Мердок – індивідуальність політики Маргарет Тетчер, Юдіт Полгар у шахах. Так, за фахом, а не за гендером. Адже часто жіноцтво обирає незвичні для своєї статі професії. За кермом, в шахті та навіть у снайперській справі. В нинішньому парламенті серед політиків жінок десь приблизно кожна п'ята – це сьогодні жінка. Десь до 20%. В Збройних силах України сьогодні теж є близько 22% жінок. Є свої полковники, є свої навіть генерали. У сфері підприємництва теж приблизно кожна п'ята – це жінка. Сучасні жінки охоче об'єднуються у спільноти. Бізнесвумен у Кривому Розі діляться досвідом з молодим поколінням. У лютому у місті створили громадську організацію «Women and Business». Это проект, который даст жизнь, даст старт, даст какое-то движение для нашего города. И я понимаю, что то, что мы сейчас делаем, оно закладывается на 20 лет вперед. Потому что то, что мы сейчас формируем, мы сейчас подтягиваем молодежь, которая будет к нам присоединяться, она будет формироваться на тех уставах ведения бизнеса еще 20 лет вперед. Это будет, ну, то есть, своего рода как формирование бизнес-культуры. На роботі – залізні леді, в побуті – берегині дому. У кожної жінки свій секрет поєднання, здавалося б, непоєднуваних ролей.
Заходя домой, должна оставлять портфель и свои деловые какие-то качества, которые она применяла на работе, за дверью или на пороге. И заходить домой уже, конечно же, в роли жены. Пришли домой, переобули в тапочки, переобулись, и вы уже кошечка. Семья должна понимать. Должна понимать, что домой пришла бизнес-леди. Ей надо время вдохнуть, выдохнуть, попить чая, помочь ей перейти в это состояние. Намалювати портрет сучасної жінки – місія нездійсненна. Такої думки психологи та сексологи. Скільки жінок у світі, стільки й образів. Ее природа, ну, быть вот такой вот, да, нежной, заботливой, какой-то хрупкой. Может быть, она актриса, да, или поэтесса, или тонкой натуры, да, художница. А другая женщина, она другая, у нее другая начинка. Она изначально такая пришла, природа ее такая сильная, целеустремленная, ведущая за собой. Віме на рівні в правах з менами та у Криворіжці в свої думки про жінку 21-го століття. Вона в ресурсі і вокруг неї в ресурсі. Вона в гармонії сама з собою, вона в гармонії з миром, в якому вона живе. Це жінка з амбіціями, планами, реалізувавшая себе як мама, як личність. Жінці потрібна хороша робота, цікава сім'я, любима сім'я, ну що ще, машина. Можливість їздити, путешествувати за ті гроші, які вона заробляє. Яна Чоботаренко, Володимир Нестор, Вадим Діденко. Постфактум. Гарного свята усім. Програма «Постфактум» завершується. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Рудан».